А що стосується президента Путіна, в 2019 році у нас була нормандська зустріч. Я в 2019 році став президентом України. Тоді ми посилали максимальні меседжі президенту Путіну, щоб в якому разі не було повномасштабного вторгнення, щоб зупинити агресію, щоб відновити нашу територіальну цілісність, щоб знайти дипломатичне порозуміння. Не дай Боже, може бути повномасштабна війна. Він говорив, такого ніколи не буде, говорив всім, він всім брехав. Які меседжі можна йому, після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України, він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чього людині, ну, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседж? Він повинен бути сьогодні зацікавленим, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавленим, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа.